Лео та заєць. Автор сценарію Роман Фатуєв, режисери Борис Дьошкін та Геннадій Філіпов, композитор Юрій Левітін. Потонеш, пропадеш. Не смій дражнитись. Ти себе побачила у воді. О, незрівнянний, всемогутній, не слід тобі ганятися за здобичу. Накажи, щоб звірі самі до тебе приходили. Я про це і без тебе знаю. Наказую оголосити негайно. Задля добра своїх підданців віднині я не полюватиму на вас. Віднині звірі всі самі на знак подяки повинні дбати про мою поживу. Ви маєте кидати жерб? І того, на котрого він впаде, я їстиму в цей день. За непокору смерть. Всемилостивий лев. Жереб? Так, жереб. Ось, кому дістанеться порожній горіх, той і піде до лева. Thank you.
краще я піду. Заждіть, так не можна. Поодинці ми всі загинемо. То що ж робити? Куди? Потонеш, пропадеш. Придумав! Ходімо всі, сміливіше, сміливіше! Діть мене ось тут. Я сам піду до нього. Великий царю, пробач і вислухай мене. Я вів до тебе кабана гладкого, та по дорозі лев чужий мене зустрів і відібрав твою він здобич. Тут лев чужий? І ти сказав йому, що здобич – це моя. Так, я сказав, та не схотів він слухати. І обіцяв тебе роздерти він. Де він, той лев чужий? Ходімо, я покажу тобі, де він. Ти хто такий? Як ти посмів зайти у мої володіння? Мої володіння. Ти кажеш, що твої це володіння? Твої? То смерть тобі! Смерть тобі! Кінець фільму.